Джос Відон шукає роботу. Режисер, відомий проєктами Marvel «Месники» та «Месники. Ера Альтрона», як відомо, покинув студію і готовий взятись за не менш відому франшизу «Зоряні війни». Я побачив трейлер фільму «Бунтар 1» і загорівся, зізнається фільммейкер. Як зустрінуть боси Дісней, його ентузіазм поки що сказати важко. А далі у нашому сюжеті довгоочікуваний перший трейлер «Логана» та новини від «Ель Фань». Остання поява Джеймса Логана на великих екранах відбулась у 2013-му. У фільмі «Росомаха» описані події життя героя після останньої битви «Людей Ікс». Логана намагаються позбавити безсмертя шляхом хитрої брехні. Та супротивник, з яким цього разу зіштовхнувся мутант, не здогадується, що вразливий «Росомаха» стане ще більш небезпечним. Чим скінчились японські пригоди Логана, глядачі уже дізнались. Наступного виходу кіхтистого супергероя довелось почекати. Про зйомки третього епізоду повідомили на початку 2016-го. Творці саги не приховували, він стане лебединою піснею «Росомахи». Зйомки почались у травні і тривали до кінця серпня. Напередодні глядачі мали змогу оцінити перші кадри проєкту. А тепер в мережі доступний і повноцінний трейлер «Логана». Із виконавцем головної ролі жодних сюрпризів. Його знову втілить Хью Джекман. Як відомо, «Росомаха» вже не безсмертний, і роки неабияк позначились на його зовнішності. Та розслаблятись на пенсії не час. Попереду сутичка з могутнім ворогом. Йому доведеться захищати не тільки себе, а й дівчинку-мутанта, на яку полюють злодії. Хто вона? Вона як ти. Точнісінько, як ти. Їй потрібна допомога. Головного негідника, відомого у світі Марвел, безлічу імен, Натаніель, Злидень, Грішник, Носферату, у фільмі втілив Річард Грант. Також у картині можна побачити Патріка Стюарта та Бойда Холбрука. Вже у березні 2017-го глядачі дізнаються, на що здатен Росомаха на схилі років і чи вдасться йому розправитись із найсильнішим з його супротивників. Логан, у тебе ще є час. Тим часом колега Джекмана по фільму «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього» Пітер Дінклейдж також підшукав для себе цікавий проєкт – науково-фантастичний фільм під назвою «Думаю, тепер ми самі». Сюжет картини розповідає про глобальну катастрофу, у результаті якої загинуло все живе на планеті. Невідомим чином вижив тільки герой Пітера і ще одна дівчина. Останню втілить Ель Фаннінг. На цьогорічному Каннському фестивалі актриса представила стрічку «Неоновий демон», де їй дісталась роль моделі-початківця. Дівчина приїздить до великого міста, щоб зробити кар'єру, але після успіху її чекає відплата заздрісних конкуренток. На черзі у зірки ще кілька прем'єр, серед яких «Закон ночі», чергова режисерська робота Бена Аффлека, де Ель дісталась одна з головних ролей. А також драма «Жінки 20-го століття». Історія про трьох жінок, які шукають кохання і пізнають себе у Південній Каліфорнії 70-х років.